перезавантажити українсько-австрійські відносини, перейняти досвід, аби запровадити в економіку Закарпаття, залучити австрійських інвестицій у спільні проекти та сформувати дорожню карту співпраці. Така основна мета зустрічі австрійської делегації із представниками обласної влади, бізнесу, науки і освіти, яка пройшла у Закарпатській ОДА. П'яти основних таких напрямках. Це перший – це будівництво доріг і автобан. Другий – це авіаперевізники і ваш досвід у цьому питанні. Третє – це поводження з твердими побутовими відходами, розвиток рекреаційних комплексів, почути від вас проблеми, напевно, тих підприємств або тих ситуацій, які є, працюють на сьогоднішній день в Закарпатті, чим ми можемо бути корисні і допомогти їм, ну, в реалізації їхніх планів. Закарпаття – регіон з великим потенціалом. Крім того, межує географічно із Євросоюзом, а Україна обрала шлях до євроінтеграції. Це спонукає до транскордонної співпраці. Чимало австрійських та спільних українсько-австрійських підприємств вже працюють у краї, зокрема Фішер Мукачево, Термінал Карпати, Блайзард Продакшн тощо. Австрія є важливим інвестором для економіки України і Закарпаття, зокрема, оскільки вже давно налагоджені між країнами стосунки. Маємо багато плюсів від такого співробітництва, тому будемо й надалі співпрацювати. Обговорили також можливість використовувати досвід Австрії у запровадженні альтернативної енергетики, зокрема енергії сонця, вітру, води на благо громад. Торкнулися також співпраці з Ужгородським національним університетом, адже завдяки цьому зареєстровано чимало патентів у сфері електроніки. Крім того, налагоджений обмін студентами та викладачами, реалізовані спільні проекти тощо. Цей напрям і багато інших планують розвивати найближчим часом. Сподіваємося у плідній співпраці з Австрією. Ключовою галузю нашої співпраці буде і має бути туризм. Хочемо розвивати галуз економіки деревообробки. Чекаємо інвесторів. Слідуюче питання – це екологія. У Закарпатті буде створена робоча група для розробки конкретних проєктів, які презентують австрійським інвесторам на бізнес-форумі. Захід, який планують організувати найближчим часом, повинен стати майданчиком для обговорення ідей, обміну досвідом та створення підприємств у пріоритетних сферах.